Чергова сесія Мукачівської міської ради пройшла у складі 27 депутатів. Розпочалося засідання з ухвалення змін до програми підтримки діяльності управління патрульної поліції в Закарпатській області на 2024 рік. Для реалізації програми у фінансування установи додали понад 100 тисяч гривень. Ще одне важливе питання на порядку денному – організація безоплатного харчування дітей пільгових категорій та учнів перших четвертих класів. Щодо деяких питань надання субвенції державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів, тобто учнів перших четвертих класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році. Уже відповідне рішення ми приймали щодо отримання субвенцій. Відтак вносяться зміни до програми надання безоплатного гарячого харчування дітей і пільгових категорій, а також і перших четвертих класів всіх без виключення. Загальна кількість внаслідок прийнятого рішення дітей, які будуть харчуватися безкоштовно до кінця 2024 року, перших четвертих класів складатиме 4840 дітей. Окрім того, понад 1000 дітей – це діти пільгових категорій учнів 5-11 класів. Понад за закінченням канікул з 4 листопада ми вже готові, вже сьогодні підписані всі бюлетені за наслідками публічних слухів. Прошу підтримати. Можновладці на засіданні затвердили зміни до бюджету Мукачівської територіальної громади на 2024 рік. Зокрема, було виділено більш ніж 1 мільйон гривень на реконструкцію привокзальної площі, півмільйона на програму «Доступні ліки», 1,5 мільйона гривень на ремонт дитячих садків та інше. За рахунок перерозподілу бюджетних призначень між головними розпорядниками коштів, в тому числі у межах зміни мінімального залишку коштів, який стався на 1 січня 2024 року, пропонується додатково спрямувати 3 500 000 гривень на реалізацію програми безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів, 3 950 000 гривень компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільного транспорту, 1,5 мільйона гривень на реалізацію програми додаткового соціально-медичного захисту, 3 мільйони гривень на програму матеріальної підтримки ветеранів війни, 2 087 000 гривень на реалізацію програми покриття різниці між встановленим тарифом та вартістю послуг централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, 7 250 000 гривень на реалізацію заходів програми благоустрою території Мукачівської міської територіальної громади. На сесії хвалили підписання меморандуму про співробітництво з газопостачальною компанією «Нафтогаз України». Це означає, що відтепер відповідні послуги можна буде отримати у ЦНАПі. Також ухвалили впорядкування дитячих майданчиків за трьома адресами і затвердили низку земельних питань. Наостанок Мукачівська міська рада підтримала звернення до міжнародних партнерів та міст-побратимів, що стосується плану перемоги президента України. Мукачівська міська рада дякує міжнародним партнерам та підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським, і звертається до дружніх країн з побратимів з проханням підтримати зазначені звернення та клопотати територію наших країн про таку ж підтримку ними плану перемоги. В цілому на сесії було розглянуто близько 60 питань. Наступне пленарне засідання чергової сесії Мукачівської міської ради заплановано на 28 листопада.